Друзі, вітаю! Спеціальний ефір на Радіо НВ продовжується. Триває героїчний спротив України російській воєнній агресії. Минулої ночі війська Російської Федерації завдали ракетних ударів по Дніпропетровщині. У Дніпрі ракети влучили в інфраструктурний об'єкт. Є серйозні руйнування. Також є інформація щодо поранених. У Кривому Розі був приліт на автозаправку. Займання рятувальники загасили, там постраждалих немає. А у Полтавській області вночі та в суботу вранці російські війська вели також обстріли. Було завдано багато ударів по місту, по інфраструктурних об'єктах та житлових будинках. Зараз інформація щодо стану там уточнюється. Також зросла кількість жертв у Миколаєві до 33. Там все ще розбирають завали будівлі ОДА, як ви пам'ятаєте, кілька днів тому туди прилетіла ракета. Рятувальники продовжують розбивати конструкції та вилучати з-під завалів тіла загиблих у будівлі ОДА. На даний час відомо про 33 загиблих осіб та 34 поранених, так повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій. І також щодо ходу війни є певні думки із Офісу Президента. Як заявив радник керівника Офісу Президента Михайло Подоляк, Росія піде з усіх територій України, крім півдня і сходу, і спробує там наглухо окупатися, щоб диктувати свої умови. Однак, заявив Подоляк, Україні не обійтися без важкої зброї, щоб винести росіян. Про це він заявив у себе в Твіттері. Афганізації тривалого, виснажливого для Росії конфлікту, як хтось очікує, не буде, каже Подоляк. Росія піде з усіх територій, крім півдня і сходу, спробує там наглухо окупатися, поставити ППО, різко знизити втрати і диктувати свої умови. Без важкої зброї не обійтися, якщо хочемо винести росіян подалі, написав Подоляк у себе в Твіттері. Ну і щодо зведення Генштабу, також є деяка інформація стосовно наших уже західних кордонів, якби це дивно не звучало, але росіяни почали мобілізовувати своїх військових у Придністров'ї, як повідомляють у Генштабі, активізовано роботу щодо залучення підрозділів російських військ, які базуються на території Придністровського регіону Республіки Молдова, невизнаної республіки Придністров'я, для проведення провокацій та демонстраційних дій на кордоні з Україною. Відзначено передислокацію російських військ та підрозділів так званої Придністровської Молдавської республіки з метою підготовки та доведення демонстрації готовності до наступу та, можливо, бойових дій проти України. Ну, ви розумієте, що не зрозуміло геть, що саме буде робитися у Придністров'ї, адже там невеликий контингент. До речі, давайте дізнаємося про це у нашого гостя. На зв'язку з нами військовий експерт Олег Жданов. Пане Олеже, вітаю вас, слава Україні! Пане Олеже, чи чуєте ви нас? Так, чую вас, героям слава. От, власне, оця була інформація від Генштаба про певні перегрупування, якісь певні рухи чи навчання, які відбуваються у Придністров'ї, де розміщений російський контингент. Якщо я не помиляюсь, там розташовано було близько 1000 військовослужбовців. А вони здатні нанести якусь шкоду, і з чим взагалі пов'язана оця активність? Ну, я вас трошки підкоригую, там до 3000 військовослужбовців, там не повна бригада, там є артилерійський дивізіон і є декілька батальйонів мотострілкових і один танковий батальйон. А решта – це підрозділи забезпечення. Вони, да, може створити нам проблему, але не дуже велику. Справа в тому, що ця група, ну, за нашими розрахунками, ця група військ повинна була влитися в ті сухопутні війська, які могли пробитися до Одеси. От. А до цього моменту вони сиділи дуже тихо. А зараз, я так розумію, Генеральний штаб Збройних сил Росії віддавив наказ розпочати демонстраційні дії вздовж нашого кордону, а саме проведення навчань з бойовою стрільбою.
та почати мероприємство щодо мобілізації, ну, з метою укомплектування до воєнного штату. Мобілізації? Вони будуть місцевих мобілізувати? Ну так. Вони будуть мобілізовувати місцевих, які там в них приписані. Ну, знову ж таки, це може бути як операція під чужим прапором, так як це відбувається на території окремих районів Донецької та Луганської області. Вони ж теж не росіяни, вони ж українці, але ж їх приписують. А там вони придністровці, і оця фейкова республіка, вони і будуть мобілізовувати. Ну, Росія ніколи не переймалася там законодавчою базою. Вони завжди діяли, як хотіли. Скажіть, що у нас зараз відбувається на напрямку Сходу та Південного Сходу, Маріуполі, зокрема? Вчора Олексій Арестович натякав на те, що нашим бійцям туди буде якась надіслана допомога, чи прийде допомога, чи буде надіслана допомога. Він якось так доволі розпливчато сказав. Які перспективи стосовно цього напрямку, який, як відомо, зараз залишається найбільш проблемним? Ну, якщо я не помиляюсь, він сказав, що Генеральний штаб розглядає можливість надання допомоги нашому гарнізону в місті Маріуполь. Дійсно, я так думаю, що якісь спроби допомогти Маріуполю відбуваються, але ця інформація таємна, до нас ми таку інформацію з вами не розполагаємо. Справа в тому, що Маріуполь, саме головне, Маріуполь продовжує триматися. Маріуполь витягує на себе значну кількість боєздатних елітних підрозділів, тим самим давая можливість зменшити натиск, точніше, давая можливість нашим військам в зоні операції Об'єднаних сил триматися. Тому роль і місце Маріуполя дуже важливі на сьогоднішній день. Що стосується зони операції Об'єднаних сил, ну, тільки за минулу добу там 9 атак було відбито. 9. В позаминулу 7 було атак. Тобі ж вони постійно продовжують атакувати. Єдине, що поки позитивне можна, дуже важкі бої, і єдине, що позитивне поки можна відмітити, це те, що Російська Федерація досі не спромоглася створити ударне угруповання, яке б могло вплинути на хід оборонної операції на цьому напрямку. От ця передислокація військ російських з доукомплектуванням і їх перекиданням на Донбас каже про те, що внутрішніх резервів Російської Федерації на сьогоднішній день не так уже багато. От. А в основному, да, там дуже важка обстановка і дуже важкі бої. А стосовно призову, який оголошений з 1 квітня, чи може він поповнити резерви особового складу Росії, як ви вважаєте? Може, тільки аж десь в середині літа, не раніше. Дивіться, справа в тому, що призов нас сьогодні не сильно бентежить, тому що призивника місяць, як мінімум місяць, а то і два треба підготувати, щоб він взагалі став солдатом. Це перший момент. Поки їх будуть збирати, потім по частинах розподіляти, потім ставити у стрій. Тому це не проблема не сьогоднішнього дня. А ось мобілізація під виглядом призову, мобілізація по цієї системи БАРС, бойовий активний резерв країни в Росії, це резервісти, які заключили контракт зі Збройними силами Росії і отримують гроші і проходять службу у резерві. Оце, да, це люди, які можуть стати в стрій найближчим часом. Ну, подивимось, наскільки спрацює ця система і наскільки активно росіяни будуть прибувати до військкоматів і комплектувати ті частини, які вони повинні укомплектувати. Радник голови Офісу Президента Подоляк заявив, що організації так званої і тривалого виснажливого для Росії конфлікту не буде, як хтось очікує. От він так сказав. Ви з ним погоджуєтесь? Ще раз, чого не буде? Організації. Я так розумію, він мав на увазі, що це є тривалий і виснажливий конфлікт для Росії. Тобто затяжна війна.
Ну, думаю, що так. Да. Думаю, частково можна погодитися, тому що на сьогоднішній день ресурс і резерв Російської Федерації він зменшується, на відміну від нашого. У нас ресурс і резерв збільшується за рахунок допомоги наших партнерів. Тому і це перший момент. І другий момент: Росія не готувалася до тривалої війни. Цієї війни немає ні в бюджеті, не враховані можливості економіки. Сьогодні переналаштовувати економіку на військові рейки для Росії в умовах санкцій для Росії буде майже неможливо. Тому так, можна погодитися. Стосовно допомоги нам, як ви вважаєте, чи слід нам очікувати, що ППО у нас буде більше найближчим часом, працюватиме воно краще і точніше? Сьогодні вранці було завдано багато ракетних ударів, в тому числі по містах, де раніше було відносно спокійно. Ми бачимо, що навіть зважаючи на те, що ворог почав на деяких напрямках відступати, він посилив тактику нанесення масованих ракетних Дистанційну ударів. війну, так, Так. він замінює бойові зіткнення і атаки наших військ на суходолі, він замінює дистанційною війною. Тобі ж він не може, до речі, зверніть увагу, що російська авіація в глибині країни вже не працює, повністю не працює, тільки нанесення ракетних ударів. На жаль, да, це буде продовжуватися, і активізація ракетних військ буде збільшуватися. Є дані, що вони перекинули ще одну ракетну бригаду до кордонів України з глибини Російської Федерації, саме комплекси «Іскандер». От, вони знімають зі зберігання комплекси «Точка-У». Це у них єдиний спосіб наносити нам ураження в будь-якій точці України. І тут, на жаль, єдиний спосіб захиститися – це отримання потужних далекобійних систем протиповітряної оборони. Ну, наскільки я знаю, вже всі інстанції пройдені, і Словаччина повинна вже передавати нам засоби ППО С-300, які були узгоджені. Ну і сподіваємося, що Сполучені Штати зараз, от вони провели конференцію міжнародну стосовно у кого скільки наявності озброєння російського зразку, вони зараз будуть вирішувати питання щодо направлення нам цього озброєння. На жаль, це не так швидко, але надія є. Скажіть, а стосовно наступальної зброї, яка б, наскільки оглядачі говорять, могла б пришвидшити звільнення півдня, наскільки я розумію, що саме від неї залежить, щоб ми могли швидше звільнити ті території, які нині опинилися в тимчасовій окупації? Ну, наступальне озброєння, наскільки я знаю, тут можна процитувати Боріса Джонсона, який сказав, що Британія надасть Україні найближчим часом більш потужну і більш смертоносну зброю. Я думаю, що це саме малося на увазі, в тому числі і наступальна зброя, це артилерія і, можливо, бронетехніка. От, так що будемо сподіватися, що ми отримаємо. А от щодо техніки Росії, я от дивлюсь на статистику у відсоткових значеннях. Якщо ми беремо заготовлену техніку перед війною, тобто та, яка була підведена до наших кордонів, то ми вже знищили 43% літаків, половину гелікоптерів, 60% бойових броньованих машин, половину танків і майже 40% особового складу, якщо ми беремо вбитими і пораненими. Утім, якщо ми беремо абсолютні цифри, то це вже ці відсотки вони вже зменшуються до там 5%, 10%, 15%. А от та техніка, решта тієї техніки, яка не була підведена до наших кордонів, яку не використовували ще на війні проти України, чи вона, власне кажучи, справна, чи може нею скористатися Росія? Тому що ми бачили, наприклад, що в Білорусі, здається, теж знову якісь нові ешелони, які підводили до наших кордонів. Ну, дивіться, я думаю, що дуже буде складно Росії скористатися цією технікою. Я так розумію, що в пунктах постійної дислокації залишилась саме та техніка, яка на сьогоднішній день або технічно несправна, або не підлягала модернізації, тобто вона старих радянських зразків. От,
Або вона знаходиться на довготривалому зберіганні. От те, що ми з вами чули, що була дана команда знімати з довготривалого зберігання. І, до речі, ті ешелони, які прибувають сьогодні в Білорусь, то там ну, відсотків, мабуть, 70 техніки, а може і більше, це колісна техніка. Це вантажівки, це паливоналивники, паливозаправники. Це інженерна техніка, ну і інша там спеціальна техніка. А от бойових броньованих машин ну небагато. Бронетранспортерів там БМП, БМД, і танків не спостерігається, майже не спостерігає. Одиниці там 15 було інформація, танків стояли на платформах. Тобі ж немає у них такої можливості. Якби була така можливість, вони вже за 4 тижні могли звести сюди цілу армаду танків і бойових броньованих машин. Раз цього не відбувається, раз вони розгортають і на території Російської Федерації, поблизу нашого кордону, і на території Білорусі, вони розгортають ремонтно-відновлювальні батальйони, які вивозять підбиту і поламану техніку з України, ремонтують і повертають у стрій. А це самий дорогий варіант поповнення в ході війни, поповнення втрат. От тому це говорить про те, що нема звідки привезти новітню, модернізовану і технічно справну техніку. А, до речі, ми торкнулися Білорусі. А з чим пов'язані ось ці от рухи, які ми бачимо там, це пересування техніки, враховуючи те, що росіян ми почали виганяти з півночі, і вони почали відступати? Ну, вони не відступають, вони передислоковують. Вони виводять всього-навсього 20% від тої чисельності, яка знаходиться на Київському і Чернігівському напрямках. І виводять вони тільки ті частини, які втратили боєздатність, тобто які розгромлені нами майже вщент. Вони їх виводять і на територію Білорусі для того, щоб доукомплектувати, поповнити особовим складом і перекинути на Донецький напрямок, де вони зосереджують, ми вже 2 тижні чекаємо, і я думаю, ще тиждень будемо чекати, як мінімум. Вони намагаються зібрати якесь більш-менш ударне угруповання, яке б могло вплинути на хід бойових дій на Донецькому напрямку. От ось що вони на сьогоднішній день роблять. У нас вночі були приємні новини, у нас сталася 13-та Чорнобаївка. Як ви вважаєте, вони і далі там будуть втрачати свою техніку? Так, вони і далі будуть втрачати свою техніку. Чому? Тому що у них немає, ну, і це єдине місце, де можна зосередити техніку і озброєння для подальшого розвідку наступу. А от наші дуже влучно і дуже своєчасно наносять ураження. Якщо вони там закріпляться, виставлять охорону і потім почнуть розвивати наступ з цієї площадки, то у нас виникнуть проблеми. А поки ми встигаємо їх громити на етапі, коли вони тільки зайшли і ще не встигли розгорнутися, то ми контролюємо ситуацію. Але це єдине місце, яке прив'язане до Антонівського мосту, і яке дозволяє зосередитися і з нього почати наступальні дії на Миколаїв і Вознесенськ. А ще Верховна Рада вчора ухвалила такий цікавий законопроект про винагороду за добровільну передачу Збройним силам України бойової техніки держави-агресора, придатної для використання. І винагороду пропонують саме військовослужбовцям Збройних сил та інших військових структур Росії. Ось, та іншим категоріям осіб. Як ви оцінюєте таку ініціативу щодо передачі ЗСУ, придатної для використання російської бойової техніки? Ну, в принципі, непогана ідея в плані мотивації російських солдат щодо передачі нам техніки, отримання амністії і отримання грошової винагороди за передачу цієї техніки. Доволі цікавий досвід, але думаю, що і його варто попробувати. Особливо враховуючи те, які настрої серед рядового та сержантського складу Збройних сил Російської Федерації на сьогоднішній день панують у частинах.
знаючи це, дуже хороша мотивація для того, щоб здати. До речі, є прецедент у нас на Харківському напрямку. Російський солдат, механік-водій, пригнав нам Т-72 останньої модифікації. І все, він здав танк в технічно справному стані з боєкомплектом, і він отримає амністію і грошову винагороду по закінченню війни. І навіть грошову винагороду. Цікаво. Пане Олеже, я вам дякую. На зв'язку з нами був військовий експерт Олег Жданов. Ми говорили про воєнно-політичну ситуацію у нас в країні. Зараз буквально кілька хвилин, новини, і ми повертаємось. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.